Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Вараші суд обрав запобіжний захід 32-річному чоловіку, якого підозрюють у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень знайомому. Найближчі 60 діб він проведе під вартою без права внесення застави. Нагадаю, трагедія сталася пізньої ночі 21 березня біля місцевого кафе. Між двома чоловіками, які перебували у стані сп'яніння, виник словесний конфлікт. Під час сутички підозрюваний декілька разів ударив 44-річного опонента в обличчя, після чого той впав на бетонне покриття. Попри зусилля медиків, врятувати потерпілого не вдалося. Він помер на місці. За скоєне затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. А у Кам'янці-Подільському поліцейські затримали 55-річного чоловіка, якого підозрюють у побитті співмешканки, що призвело до її смерті. Трагедія сталася 21 березня під час побутового конфлікту. За даними слідства, підозрюваний завдав 71-річній жінці численних ударів у голову та тулуб. Після вчиненого чоловік продовжив вживати алкоголь, а про смерть потерпілої повідомив поліцію лише наступного дня. Наразі фігуранту оголосили про підозру в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. У центрі Рівного поліцейські затримали групу підлітків, причетних до серії кримінальних правопорушень протягом сьогоднішньої ночі. Почалося все на проспекті Миру, де невідомі розбили скло в автомобілі Нісан та пограбували салон. Майже одночасно спрацювали тривожні виклики на вулицях Гетьмана Сагайдачного та Гетьмана Мазепи. Зловмисники пошкодили двері крамниці, а згодом намагалися проникнути до ресторану, де їх зупинили патрульні. Фігурантами виявилося троє підлітків віком від 15 до 16 років. Четвертий учасник встиг втекти. Усі обставини нічних подій тепер з'ясовує слідчо-оперативна група та працівники ювенальної превенції. Колишню керівницю однієї з лікарень Рівненського району підозрюють у зловживанні службовим становищем та фальсифікацією звітів для Національної служби здоров'я. За даними слідства, протягом декількох місяців посадовиця подавала викривлені дані про надані медпослуги. Зокрема, у звітах завищували вартість лікування та вказували пацієнтів, які фактично допомогу не отримували. Такі махінації завдали державі збитків на суму майже 1 мільйон гривень. Наразі триває досудове розслідування, а підозрюваній загрожує до 6 років ув'язнення з позбавленням права обіймати керівні посади. Усі обставини фінансових зловживань з'ясовують правоохоронці. Наглядова рада «Енергоатома» посилює контроль за діяльністю компанії та впроваджує реформу корпоративного управління. На черговому засіданні у Києві затвердили план роботи на поточний рік, який передбачає регулярні перевірки та посилення фінансової прозорості підприємства. Зокрема, компанія переходить на нову систему звітності за міжнародними стандартами. Також наглядова рада розглянула оновлений проєкт статуту, погоджений із Європейським банком реконструкції та розвитку. Вже найближчим часом розпочнеться відбір незалежної компанії, яка допоможе сформувати нову управлінську команду. При цьому в «Енергоатомі» наголосили, що ядерна та промислова безпека залишаються незмінним пріоритетом у роботі стратегічного підприємства. Спортсменка з Сарненщини виборола 2 золоті нагороди на Кубку України з паверліфтингу. Змагання серед атлетів із порушенням зору відбулися у Рівному та зібрали учасників із різних областей України. Сарненську громаду представляла майстер спорту України Марія Галушко. За підсумками виступів у своїй ваговій категорії, вихованка заслуженого тренера Олександра Фесовця піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу у 2 дисциплінах. Це черговий вагомий здобуток у скарбничку спортивних досягнень Рівненщини. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це усі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Пам'ятайте, ви на правильній хвилі.